Треба співати там російським певним співакам нові пісні про аеропорти і міста, бо вже немає ні аеропортів, ні аеродромів, ні авіації Російської Федерації. Підтверджується все. Знищуються ключові цілі для F-16, для F-16 називають наші експерти, а ми то точно їх знаємо ще краще, бо проговорювали фактично рік. І якось воно все не слава Богу для путінського флоту і не лише. Про це не тільки. Про втрати ворога поговоримо і про те, як вони зриваються з ланцюга при цьому на Донбасі та чи вдасться їхнім потугам реалізуватися. Ірина Узлова, мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-польових досліджень. Традиційно з нами щобудня, за що ми більш ніж вдячні. Олександре, вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю. Значить, Морозовськ зігрівся. Що ж тут уже? Ні дать, ні взять. Головне управління розвідки повідомляє, що Су-34, як мінімум, один пошкоджено уже навіки і не буде його. А ба більше ще й поруч два теж зазнали ушкоджень, склад боєкомплекту. На загал у нас початок серпня, мені видається, більш ніж гарячий, особливо для росіянчиків. Що ми маємо розуміти про ці влучання і на загал про таку активну бавовну на території РФ, на території тимчасово окупованого Криму і не тільки? Ну, треба розуміти, що послідовна робота триває, вона і буде тривати. Ми бачимо, тому що перед нами стоять виклики. Ну, це серйозні виклики, ми знаємо які. По-перше, нам потрібно зменшити спроможності ворога в нанесенні ударів КАБами. Відповідно, прекрасно зрозуміло і відомо точки, де знаходяться ці літаки, литовище, звідки вони злітають, і так само дуже добре відомо і переміщення КАБів безпосередньо, тобто самих бомб і самих авіаційних засобів ураження, ракету повітряних Х-59, Х-69. Якщо ми візьмемо Морозовськ, то відповідно, це вже не перший удар, що спричинило деяку істерію традиційно в лавах російських воєнкорів, які почали говорити, ну як же ж так, ну уже ж далеко не вперше, а чого ж не готуємося, тому що рівень підготовки той же самий, як ми бачимо, тобто такий, який передбачає, що удари українські сили можуть наносити і успішно. Ну, відповідно, продовжується ця робота, і по Морозовську будуть бити стільки, скільки там буде знаходитися авіація ворога. Стільки, скільки буде потрібно для того, аби змусити їх відмовитися від остаточного використання цього аеродрому. Для того, щоб у них виникали дуже серйозні істотні труднощі з точки зору подальшої реалізації завдань по атаках української території КАБами. Тобто, власне кажучи, я думаю, що зараз це одна із пріоритетних цілей на території ворога. Це аеродроми, це авіабази, це склади якраз з КАБами, це склади з ракетами, які унеможливлять їх використання по території України. Тобто, ще один спосіб боротьби з російською авіацією. Другий спосіб, який є, це зменшувати потенціал ворога в наступі. Тепер ми переходимо і до Луганська. Окупованого, де пролунали вибухи. Тому що там склади з боєприпасами і підприємство, де здійснювалися, ну, скажімо так, територія машзаводу великого, де здійснювався, зокрема, ремонт техніки. Відповідно, там було нанесено ураження для того, щоб ворог втратив ці можливості і позиції. І по Луганську окупованому, до речі, удари наносяться не вперше, так само. Тобто це теж тилові бази, які Росія використовує і Луганськ, і Донецьк, для того, аби здійснювати там перегрупування, для того, аби там проводити ремонти техніки, для того, аби туди звозити особовий склад, і по них наносяться відповідно ураження. Що важливо і правильно. Це для того, аби сповільнити просування військ ворога на сході, наприклад, з окупованої Луганщини вони перекидалися як на Харківщину, для того, щоб вести дії на напрямку Вовчанська, так само і на напрямок Часів-Яр-Покровськ. Відповідно, треба так само наносити удари, не виключено, що вже могли відпрацювати навіть і F-16 по об'єктах ворога в Луганську, цього не можна виключати. Ага. І Крим окупований. Робота тут послідовна, закономірна. Вона полягає в тому, що скільки б ворог не стягував туди своїх систем ППО, скільки б радарів вони не ставили, по них все одно наносяться удар. З точки зору ударів по радарах можливості збільшуються, оскільки з'явилися літаки.
І у F-16 так само в номенклатурі озброєння, яке передається Україні, є ракети «Харм». Якраз ті, які повинні і здатні вражати радари, вони і вражають. По них відпрацьовують зараз літаки інші наші «Міги», які не є носіями цих ракет. І осліплення ворога, створення перспектив для подальших атак з метою ослаблення його контингенту, в тому числі і на півдні. Ну і з метою ізоляції Кримського півострова. Ось, власне кажучи, те, що ми бачимо. До цього ще додаються удари по військових об'єктах в Курській області ракетами «Нептун», в тому числі і дронами. Збільшення атак дронами. Уже видання Forbes дуже слушно порахувало, що за липень місяць Україна завдала 526 ударів. Вибачте, 520 ударів по території Росії, а Росія завдала 426. Тобто Україна практично на 100 дронів більше випустила по території Росії, і це вперше. Коли можна констатувати, що Україна має перевагу в так званих діпстрайках. Це за липень, ми підійшли. І при цьому дуже важливий момент, це не просто дрони запущені, а за статистикою Україна успішніше запустила ці дрони. Тобто більше дронів долетіли до цілей і більше дронів спричинили руйнування. Тобто це дуже хороша позитивна тенденція, яку варто виокремити, на яку варто звернути увагу, якою треба пишатися. Це досягнення, яким треба пишатись, тому що це важливий результат. І ми бачимо, що це так само прогрес України, поки наші партнери зволікають, поки вони думають про те, чи давати нам право бити по території Росії чи ні, що, до речі, заохочує Путіна, тому що Путін сприймає це як прояв нерішучості і слабкості, чого категорично не можна робити із диктаторським режимом його. Але от Україна, поки Захід, скажімо так, чекає, Україна не чекає, не зволікає, а працює і наносить удари. Тобто більше 500 дронів фактично було запущено за липень, так? Так, так, так. Прекрасно просто. А то ще ракети «Нептун» можуть полетіти, чи вже літають десь по деякої? Літають вже. Літають, так, гаразд. І їхнє виробництво теж, я так розумію, налагоджується. Ворогу не треба зайве, звісно, знати. Воно так. Причому робляться всі, скажімо, заходи для того, щоб убезпечити. Тобто, коли вони там завдають атаки якісь, ну, слухайте, по об'єктах і кажуть, що там вироблявся чи «Нептун», чи ще щось, звичайно, ні. Тобто це все повз і це взагалі. Тому, власне кажучи, всі ці заходи вживаються і ракети будуть. Да, буде прилітати і далі. А значить, вони теж вживають заходів. Чого ми вже, звісно, так кажемо? Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, каже, що росіяни зараз зібрали на тимчасово окупованим Кримом, а зокрема на тій незаконно зайвою конструкцією Кримським мостом, всю авіацію, яку мали фактично весь авіапарк. Говорили мені військові експерти, зокрема Владислав Селізньов, що знову баржі вони підтоплюють біля нього. Що нам треба розуміти про це екстрене зібрання авіації цього зоопарку? І чи вони думають, що це їм все допоможе, чи що? Дивіться, зрозуміло, що Росія намагається убезпечити, вживає різні заходи, маневри для того, щоб спробувати захистити, в тому числі і Кримський міст, і не тільки. Ці заходи, вони час від часу видозмінюються, воно переміщується. В даному випадку це... Я скажу, як це варто коментувати. Це можна коментувати тільки з точки зору того, що агресор остерігається. І це дуже хороша ознака. Ми маємо розуміти, чим більше певних дій вони роблять, знаєте, як в шкільній програмі з математики, алгебри, від перестановки до данків сума не міняється. Ну, от, власне кажучи, і тут так само. Тобто, як ви, значить, не переміщуєте, як ви не тасуєте, ну, ви ж не зміните географію того, що Крим – це півострів. Mm-hmm. Тут нічого не зробиш. А ми можна по-різному, можна ставити різні системи захисні, бар'єри, як вони їх називають, там, які витримають ядерний удар. Але ж воно не працює. Тому я розумію, що ми маємо певні повідомлення, статистику, що ворог здійснює певні дії, але глобально треба розуміти, що би російські війська не робили, як би вони не переміщували, як би вони не боялись ударів надводних дронів, куди б не таскали свої баржі,
які б не вживали дії щодо посилення ППО. Про ці всі наміри відомо, вони спостерігають і вони оцінюються. І Україна все рівно, ми з вами говорили, що Крим, він продовжує залишатися театром воєнних дій, який діє, скажімо так, автономно. Недаремно це ж автономна республіка Крим, українська, яка буде тепер, я думаю, національно-територіальною автономією в складі України в майбутньому. І цей майданчик, і цей театр воєнних дій, він діє за своїм сценарієм. І жодні переміщення росіян, якась активність, вони не будуть здатні вплинути на глобальне стратегічне завдання. Це ослаблення ворога там, його витіснення і подальша демілітаризація і ізоляція півострова для Росії. Я сьогодні згадала, 17 березня цього року, тоді ще міністр оборони РФ Сергій Шойгу ходив, перевіряв роботу ще тоді якогось живучого командного пункту Чорноморського флоту і казав, пам'ятаєте, ми з вами ще сміялися, що треба підвищувати живучість кораблів. А враховуючи долю Ростова на дні, мені здається, що йому не вдалося. Не вдалося, хоча за нього якраз за Ростов боролись за живучість. Є такий термін боротися за живучість судна. Тоді, да. За живучість, ну не поборолись, не змогли вберегти. І воскресити вже не вдасться. Все. Якось так, все мимо, власне кажучи. Що ж, Олександре, рухаємося далі. Гарячий Покровський напрямок. Сергій Цегоцький, наш військовий, каже про те, що там росіяни кидають живу силу, кидають техніку, техніка стара, але Deep State, цитую, говорять, що росіяни просто зірвалися з ланцюга на тому напрямку. Просування є, але тактичні незначні. Той самий Цегоцький каже, що феєрії жанру знову не відбулося. І феєричного наступу теж, але тим не менше. Водночас і на Харківський напрямок підтягують резерви з Луганщини. Що коїться, де ми маємо зараз акцентувати свою увагу, на якій ділянці російсько-українського фронту, і чи дійсно цього феєричного наступу вже не відбудеться, направду? Ну, справді, подивимося, кого на Луганщину будуть далі підтягувати після ударів успішних української авіації. Але що стосується загалом, ну, для нас це принаймні ж теж не новина, правда? Тому що я неодноразово говорив, що Покровський напрямок, і на ньому Росія буде діяти, тому що у них дуже простий принцип у їхнього командування, я його знаю. Де мав успіх, там його і розвивай. Дуже проста формула. І коли ворог бачить, що якийсь напрямок, нехай і ціною величезних колосальних втрат, це досить цікаво, до речі, думати, тому що, от дивіться, цікава річ. Радянський Союз, Червона армія, фактично теж втрачала боєздатність власної армії Червоної. Це, до речі, пов'язано із тим, чому Сталін не пішов далі на Балкани, не пішов там боротися за Грецію і так далі після Другої світової війни. Тому що він розумів, що сил у нього зараз мало. І треба зосередитись на збереженні того, що є. Але треба розуміти, що Сталін пожертвував боєздатністю Червоної армії. Ну, він дійшов, ну, радянські війська йшли до Берліна. Тобто вони йшли до того, щоб забезпечити капітуляцію. Спільно з союзниками, не варто забувати, без яких не було б, можливо, цієї капітуляції Німеччини. Без Британії і США. А що робить Путін? Він уже стільки поклав, як Червона армія в поході до Берліну. Але йому не дійти. Тобто він фактично поклав зараз і жертвує боєздатністю за села на Донеччині, які все рівно глобально вони не призводять до того, що Україна програє. І тому, власне кажучи, в цьому є відмінність. Але він готовий це робити. Це означає, що Росія, особливо в серпні, я думаю, він буде непростий, гарячий, буде намагатися прорватися далі. І не виключаю, що буде мати певні тактичні успіхи, але думаю, що далі нашим силам вдасться їх зупинити. Тобто мета зараз очевидна – це концентрація на атаках на Донеччині. І що дуже важливо, треба всім розуміти нам, що коли говорять про те, от як діяти, чи десь наші війська відступають, нам варто розуміти, що ми боєздатністю українських сил оборони і Збройних сил жертвувати не маємо права. І не можемо за жодних умов. Тому що триває війна. Тому що ворог має ще сили. Тому що нам треба проявляти гнучкість. І якщо стоїть питання збереження боєздатності підрозділів, життя і здоров'я особового складу, тоді йде відхід на певні інші позиції.
І це абсолютно виправдано, тому що ми повинні їх перемогти якраз завдяки тому, щоб зберігати боєздатність, використовувати якісний компонент, технологічність і інноваційність. І вона так само буде використовуватися навіть в незначній кількості літаків F-16, які ми отримали, але все рівно. Це прояв технологічності. І тому я думаю, що те, що ми спостерігаємо, це звичайно неприємно, тому що коли ворог окупує якийсь населений пункт, якусь територію, звичайно, це прикро спостерігати чи констатувати, але для розуміння загальної картини воєнної, це певні кроки, які мають бути здійснені, в тому числі нашими військовими, за тих умов, які є. Бо ми, треба розуміти, втрачені півроку, поки Конгрес США зволікав із рішенням про допомогу Україні, вони теж не минають просто. Але я сподіваюся, що ситуацію вдасться стабілізувати. Принаймні, ворогу не вдається розвинути наступальний темп і не вдається прорвати лінію фронту. Вона все ж таки зберігається, а це найважливіше. І, Олександре, такі психологічно-політично-військові аспекти питання. У нас 2 хвилини. А скажіть, будь ласка, враховуючи, що 10 F-16, ну, а може більше, але то таке теж не треба їм знати, бо потім ще пишуть, що це ведуча хоче все знати, щоб знав і ворог. Ну, значить, те, що вони в нас вже є, те, що вони працюють, вже відпрацьовували минулого тижня, може, і по Луганську працювали. А чи значить це все, враховуючи специфіку функціонування F-16, що фактично ми вже інтегровані в такі військові авіаційні структури Північно-Атлантичного альянсу, проти чого так боровся Путін, війну тому почав, щоб ми ніяк до НАТО не були причетні. Це стратегічно, звичайно, важливо. Я з цього починаю оцінку того, що ми отримали ці літаки. Абсолютно правильно, тому що стратегічно важить розуміти, що ми переходимо на ті стандарти. По-перше, Україна реалізує доктрину розвитку повітряних сил, яка була затверджена ще до повномасштабного вторгнення російських військ. І передбачало, що ми перейдемо і на F-16, і в майбутньому, що йде за F-16, на які літаки пересідають зараз ті, хто нам F-16 віддає, або ті, хто мав їх і зараз може оновлювати свій авіапарк на F-35. І це майбутнє те, яке теж колись чекає Україна. Тобто стратегічно ми здійснили безповоротний крок і ривок на те, щоб зближуватися з Заходом, орієнтуватись на стандарти НАТО. І це вже точно не зворотній процес, абсолютно. Прекрасно, просто ми не збираємося з цього шляху звертати, і Путін яким чином нам не завадить. Хто його взагалі там слухає? Господи, прости. Олександр, дуже дякую, завжди слухаю вас і наші глядачі нас також, за що ми теж їм більш ніж вдячні. Спасибі, друзі, що ви з нами. Направду відчувається завжди ваша підтримка. Залишайте свої коментарі, будь ласка, і підписуйтеся на YouTube Олександра Мусієнко. Ченел, вже впевнена, ви знаєте, як знайти одразу під цим відео і іншими відео. Також посилання активне на YouTube Олександра, там ще більше аналітики, аналізу ситуації на фронті, спілкування з вами безпосередньо. І на YouTube Західне тут 24-го теж підпишіться, будь ласка. Ваша підписка допомагає нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Так працюють його алгоритми. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.